Саме у цьому дворі уночі 12-річна дівчинка із трьома дорослими хлопцями розпивали спиртні напої. Скориставшись її станом, двоє з нових знайомих зґвалтували дитину. Третьому завадив перехожий, який і викликав поліцію. Повідомлення про те, що сталося, на номер 102 надійшло о пів на першу ночі. Телефонував чоловік, який в цей час проходив двором. Як він пояснив, до нього звернувся нетверезий хлопець. Під час розмови з яким до них вийшла дівчина в скривавленому одязі і пояснила, що її щойно зґвалтували. Прибувши на місце, полісмени з'ясували у дівчини, що перед тим, як прийти у двір, компанія заходила в цілодобовий магазин «Сотка». Патрульні вирішили передивитись камери відеоспостереження цього магазину. І по камерам відеоспостереження були встановлені особи, прикмети даних громадян. Отримавши прикмети підозрюваних, було зорієнтовано всі екіпажі міста. І десь за годину на розі вулиць Соборна та Шевченка патрульні побачили двох молодих хлопців, які були схожі по прикметам з підозрюваними. Хлопців було негайно затримано, потерпіла прямо вказала на них як на ґвалтівників. Затриманих доставили до центрального відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпіла познайомилася зі зловмисниками у парку у центральному районі міста Миколаєва. Вона сиділа на лавочці, до неї підійшли ці хлопці, познайомилися, разом вони розпивали спиртні напої, потім усі разом ще докупили спиртного та продовжили його розпивати у дворі багатоповерхівок. Двоє зловмисників зґвалтували дівчину, наміром третього завадили перехожі. Двом із затриманих хлопців по 18 років, третьому – 21. Вони зараз затримані у порядку статті 208 КПК України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України – це зґвалтування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Правоохоронці проводять слідчі дії. Вже призначено низку експертиз. Дівчинку оглянули лікарі. Коли з нею спілкувалися, спочатку вона була в важкому емоційному стані, тому поки що їй потрібно заспокоїтися, аби більш детальну інформацію якусь від неї отримати. Відомо, що дівчинку виховує бабуся. Живуть вони в селі, а до Миколаєва приїхала із сестрою до знайомих. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.